Керівники видавництв, редакцій мене зрозуміють, вони знають, наскільки тяжко підготовити, провести дослідження і підготовити рукопис. Але не менш тяжко підготовити цей рукопис до друку, скільки треба роботи науковим редакторам, перекладачам, друкарям зробити, якщо це друковане видання, зробити для того, скільки докласти зусиль, щоб ця праця побачила світ. І дуже важливо дотримуватись певних стандартів, які регламентують представлення наукової праці в електронному і в друкованому вигляді, з тим, щоб життя цієї праці не закінчилося на тому, що от вона надрукована і все, ми про неї забули, а щоб вона, щоб ці результати наукових досліджень побачила якомога більше кількість користувачів, те, до чого ми прагнемо, щоб наші науковці якомога більше була доступність їх роботи у світовому науковому просторі. Ми вже давно звикли до такого поняття, як ISSN для журналу. Народжується журнал, ми звертаємося до представництва, який нам присвоює цей індекс. Індекс – це як, ну, якщо не паспорт, то ідентифікатор наукового видання. За виданням закріплена назва, назва транслітерована, назва англійська, абревіатура, номер ССН. От такі листи ми отримуємо від офісу, де вказано номер, назва, абревіатура. Це для нас вже стало понятно, ясно, без цього видання не може існувати. Обов'язково вимагається, щоб ССН був представлений як на друкованому виданні, це на обкладинці, так і на сайті, на головній сторінці. Що ще потрібно для того, щоб підвищити видимість наших наукових публікацій в світовому інформаційному просторі? DOI – це цифровий ідентифікатор, який присвоюється науковій публікації. Це може бути також і книга, глава книги, виступ на конференції або дисертація, тобто різні можуть бути контенти, яким може бути присвоєно індекс DOI. І індекс прив'язується до сторінки на сайті видання, де міститься інформація про цю статтю, монографію, дисертацію. Тобто, якщо видавець хоче, щоб якійсь публікації, монографії було присвоєно індекс DOI, обов'язково необхідно, щоб цей журнал мав свій сайт, окремий сайт, на якому міститься ця інформація. Також ще один із ідентифікаторів, до якого ми починаємо звикати, це ORC-ID. Це для науковців, для того, щоб кожен науковець отримує
на сайті ОРК-ID цей ідентифікатор, і це дає можливість не втрачати наукові публікації, які виходять під авторством того чи іншого науковця. Так як на цьому сайті він прописує, ну, це дуже актуально для українських науковців, коли йде переклад прізвища з української на англійську, з російської на англійські, різні написання, але цей ідентифікатор, він дає можливість визначити декілька написань свого прізвища і імені і отримати один ідентифікатор, під яким будуть публікуватися статті даного автора в різних виданнях. Ну, це я вже сказала, що індекс DOI – широко прийнятий ідентифікатор для публікацій, і він забезпечує прямий зв'язок між користувачем і місцем розташування наукової публікації в інтернет-просторі. Об'єкти, яким може присвоюватися індекс. Ну, також я не зазначила, що це може бути навіть окремі рисунки, таблиці, графіки, тобто все, що може бути цікавим користувачам інтернету. Індекс DOI необхідно, коли вже отримали цей індекс і зареєстрували його, обов'язково необхідно розміщувати як на сторінці сайту журналу, починаючи з... Це має вигляд як інтернет-посилання. Якщо виходить паралельно друковане видання, ви можете цю інформацію розміщувати на першій титульній сторінці статті в друкованому виданні. Індекси DOI присвоюються агентством CrossRef, яке існує з 2000 року. Агентство CrossRef існує під егідою Асоціації видавців ПІЛА. Любий видавець може стати членом цієї асоціації, підписавши контракт, заплативши членські внески і бути асоційованим членом агентства CrossRef і присвоювати своїм науковим виданням індекси DOI. Це сайт агентства CrossRef. Він дуже простий. Там міститься вся інформація, якому контенту, науковому контенту можуть присвоюватися індекси DOI. Інформація для видавців, інформація для бібліотек. На сьогоднішній день в агентстві CrossRef депонується майже 80 мільйонів записів наукових статей, книг, дисертацій, інших наукових робіт. Членами CrossRef, як бачимо, є більше ніж 5 тисяч видавців і майже 2 тисячі бібліотек, які також використовують контент бази CrossRef для своїх читачів. Система посилань CrossRef поєднує своєму для наукових публікацій, надається такі послуги, як реєстрація, яка відбувається в два етапи. Перший – це присвоєння наукової публікації індекса DOI, другий – це реєстрація пристатейних списків англомовних або транслітерованих в латиницю.
також на сайті CrossRef. І це є основна якби, задача CrossRef-у – реєстрація літератури. При цьому відбувається мета – це перехресні посилання між літературою різних видавців. Індекс DOI складається з двох частин. Префікс. Префікс – це надається видавцю, він єдиний для всіх публікацій. Після підписання договору видавець отримує цей префікс. Суфікс – це вже на розсуд видавництва, який формат, якому журналу, якій книзі, як присвоювати. Маючи і цифровий ідентифікатор DOI, ви прикріплюєте до нього певну інформацію, яку закладаєте при реєстрації. Тобто це назва журналу, назва статті, причому англомовна назва і назва мови оригіналу статті, автори, установа, де працюють автори. І ця інформація є предметом пошуку. Тобто всю інформацію, яку ви прикріплюєте до цього індексу, через неї можна потім потрапити на сторінку вашого видання. Які дані прикріплюються до DOI? Ну, це крім авторів ще і пристатейні списки, ми теж їх реєструємо. При реєстрації DOI для наукової монографії необхідна інформація про назву монографії або її окремий розділ, главу, книжкову серію. А також необхідною умовою є те, що монографія має свій ISBN. Це пошукова система CrossRef-а, тобто ви закладаєте або назву журналу, або автор, або якесь ключове слово, і вам видається перелік посилань, які містять схожу інформацію, або якщо це автор, то перелік статей, які зареєстровані в CrossRef-і цього автора. Ну, ми знаємо, що багато наукометричних баз даних, якщо проглянути анкети, які необхідно заповнити при поданні до цих баз, там є питання, чи має видання DOI. Тобто ці системи пов'язані. Ще, якщо ви починаєте, ви маєте бути готові до того, що починаючи індексувати своє видання, ви обов'язково повинні проіндексувати всі номери своїх журналів протягом останніх 3 років. Тобто, якщо ви сьогодні, от березень, ви почали, то вам треба 16-й рік, 15-й, 14-й. Це обов'язкова вимога. Ці всі статті мають бути проіндексовані в обов'язковому порядку. І зробити це необхідно за 6 місяців. Основні переваги. Індекс DOI завжди активний. Тобто, коли б ви не запросили інформацію по тому чи індексу цифровому ідентифікатори, ви обов'язково потрапите на ту сторінку в інтернеті, де знаходиться інформація про ту чи іншу статтю. Вимога до видавців, ще одна вимога, це те, що необхідно підтримувати сайт в робочому стані, тобто він завжди має бути активним. Друга, це те, що видавець, коли він укладає угоду з CrossRef-ом, немає необхідності паралельно
укладати угоду з іншими видавцями. Автоматично ви стаєте членом спільноти, де потім будуть функціонувати ваші перехресні посилання з літератури наукових видань одного видавця і наукових видань іншого. Цим підвищується доступність вашого видання, так як підвищується вирогідність, що хтось буде посилатися на ваш журнал. «Укрінформнаука» присвоює є членом асоціації «Кросреф» з 2014 року. За цей час ми надали індекси біля 3000 видань. І у «Кросрефа» є така опція, як вони кожен місяць надсилають звіти, скільки було звернень на посилання, які видавець були зареєстровані. Тобто за три роки на ті видання, які ми проіндексували, було надано біля 40 тисяч звернень. І це при тому, що за цей час не всі журнали зареєстрували свої пристатейні списки, тобто ще не в повному обсязі працює ця система перехресних посилань. Ну, практика покаже, що буде далі. Крім того, «Кросреф» надсилає звіт про десятку топових видань, на які було зроблено найбільше звернень. З цього переліку ми можемо бачити, які журнали користуються попитом. В даному випадку це були дані за лютий місяць ми отримали. Виходячи з діла, які тут ми бачимо, це журнал Semiconductor Physics, Science Innovation, журнал Хімія, фізика, технологія поверхні, український біохімічний журнал, журнал біотехнологія. Всі публікації були видані англійською мовою, і як бачимо, це журнали з різних напрямків науки. Що нам дає впровадження цифрових ідентифікаторів? В першу чергу це збільшення сегменту наукової періодики. В даному випадку у нас більше журналів, ми індексуємо більше 20 журналів, і в основному це журнали Національної академії наук. І присвоєння цифрових ідентифікаторів якраз підвищує видимість наших наукових журналів в електронному просторі. Друга така перевага – це видимість роботи українських науковців, відкритість наукового процесу, зростання наукової праці як такової і підвищення іміджу національної науки. Дякую за увагу.